Шанси на те, що все ж таки мораторій на податкові перевірки скасують з 1 липня, ну, дуже високий. У відео розповім, кого перевірять в першу чергу, якщо все ж таки перевірки повернуть. Детально все проговоримо, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Також проговоримо і ті питання, які зміни принесе законопроект 8401 в цілому, який вже обіцяють прийняти з 1 липня цього року. Обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі всіх цих питань. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо професійні послуги клієнтам та бізнесу. Якщо хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Відновлення податкових перевірок, повернення касових апаратів, повернення єдиного податку для ФОП на першій та другій групі передбачено законопроектом 8401. Влада обіцяє, що проєкт запрацює вже з 1 липня 2023 року. Більше того, вони все роблять для того, щоб цей законопроект дійсно запрацював. Зокрема, його проголосували в першому читанні 29 травня і дуже швидко готують до другого читання найближчим часом. Нагадаю, що з 24 лютого 2022 року було заборонено всі види перевірок – документальні, фактичні та камеральні. Вже з липня 2022 року відновили фактичні перевірки та камеральні податкові перевірки, але документальні перевірки залишили з великими обмеженнями, тобто в цілому вони були під мораторієм. Частина перевірок, що була почата до 24 лютого 2022 року і досі стоїть на паузі. В першу чергу старі перевірки буде продовжено після повернення податкових перевірок з 1 липня. Тобто, якщо ви підприємець, якого почали перевіряти за пару днів до початку війни, з 1 липня 2023 року, скоріш за все, перевіряючи, до вас повернуться в першу чергу. Крім того, в другу чергу будуть перевіряти тих, кого внесли у план-графік податкових перевірок. На сайті податкової є офіційно затверджений план-графік перевірок на 2023 рік, в якому є як фізичні особи, так і юридичні особи, яких мають перевіряти на документальних перевірках. Податківці вже очікують, я думаю, з нетерпіння повернення податкових перевірок і хочуть приступити до перевірки тих підприємств, які є в плані графіку, а з планом графіком ви зможете ознайомитися за посиланням в мене в телеграм-каналі. Я вам його залишу. В третю чергу будуть перевіряти тих, кому надсилали листи, запити з проханням надати ту чи іншу інформацію про роботу бізнесу. Скоріше за все, податкова вже має певні підозри до цих підприємців, а такі листи просто слугують підґрунтям для того, щоб почати якусь перевірку, ну і зібрати додаткові документи. Ну і лише в четверту чергу перевірять всіх інших, якщо хватить на це час, хоча це вже сумнівно. Франшиза супермаркету Spar – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. Як взагалі до цих перевірок можна підготуватися? Маю для вас декілька суттєвих порад. По-перше, спеціально для вас я опублікував відео на каналі, де показав, як ми з клієнтом проходили реальну податкову перевірку декілька місяців тому. Я розповів, які питання нас питали, ви можете це дізнатися, ну і загалом прокоментував, як все це виглядало, щоб знати, до чого взагалі готуватися. Впевнений, це буде для вас суперкорисно, для того, щоб ви змогли підготуватися, адже по факту перевірити можуть будь-кого. По-друге, все ж таки, якщо ви тривалий час працюєте, маєте дійсно велику кількість операцій у своєму бізнесі, то чим більший оборот у вашого бізнесу, тим очевидно, що більший штраф можуть вам накласти. Я вам рекомендую хоча б частину грошей інвестувати у захист свого бізнесу, а саме я маю на увазі провести аудит свого бізнесу, наприклад, у вашого бухгалтера чи у якогось стороннього підрядника, або навіть ми теж проводимо аудити бізнесу і, відповідно, робимо це по аналогу до податкового перевірки і пропонуємо можливі виправлення ваших помилок. Я думаю, що до 1 липня фактично такий аудит він є актуальний для будь-якого підприємця, і це потрібно зробити. Скоріше за все, це буде коштувати декілька тисяч гривень, але це збереже вас від сотень тисяч гривень штрафу, тому інвестиція, очевидно, що більш ніж оправдана. Поки що у відкритому доступі є лише попередня редакція законопроекту 8401. Фінальна редакція на доопрацювання, і справді багато чого ми ще можемо не знати, що нам принесе цей законопроект. Проте нас чекають наступні зміни, які ви бачите на екрані з тих, що відомо. Ну, про податкові перевірки я вже сказав, їх повертають, ви це розумієте. Але крім того, по-перше, ФОП на першій та другій групі буде знову змушений платити єдиний податок. Зміни не стосуються ЄСВ і його не чіпають, тобто і надалі ЄСВ
ПСВ можна буде не платити. По-друге, скасують 2% єдиного податку для ФОПів і юридичних осіб, які перейшли на цей податок. По-третє, повертають обов'язок застосування РРО касових апаратів при отриманні оплат картою чи готівкою. Нагадаю, що загалом масову фіскалізацію запроваджували 1 січня 2022 року, але потім почалась війна та ввели норму, яка забороняла податківцям і досі забороняє податківцям штрафувати за порушення правил закону про РРО, і вона, очевидно, що діє дотепер, от її саме хочуть скасувати. Всі ми добре знаємо, що норма була прописана завідомо спірно, і податківці її трактували на свою користь та погрожують, що будуть штрафувати за порушення РРО заднім числом після того, коли скасують мораторій на перевірки. Сподіваємось, що депутати, які нам обіцяли, що цю норму і цей недолік усунуть, справді приймуть спеціальну якусь норму і не дадуть можливість податківцям маніпулювати законом і заборонять штрафувати підприємців за те, що вони користувалися законною пільгою. Можливо, в законі буде передбачено певний алгоритм, як заднім числом пробити всі фіскальні чеки або щось типу того, щоб виправити помилки заднім числом. Тому обов'язково слідкуйте за каналом, я обов'язково вам про це розповім, як тільки з'являться якісь додаткові деталі про законопроект 8401. Також 13 червня стартує другий потік курсу ПРРО 2.0, в межах якого я проведу 6 онлайн-вебінарів і підготую вас до масової фіскалізації з 1 липня цього року. Причому проговоримо всі деталі роботи з касовим апаратом. Наприклад, як продавати товари по передоплаті. Наприклад, як робити повернення, якщо клієнт хоче скасувати покупку. Які будуть типові помилки у вас при роботі з касовим апаратом. Як вносити правильно товар в базу даних. Які реквізити фіскального чеку мають бути обов'язкові. Одним словом, будемо обговорювати на курсі все до найменших деталей. Кількість місць обмежена, це останній потік курсу ПРРО цього року, тому, я думаю, вам не варто це пропускати. Записуйтесь за посиланням в описі до відео, чекаю вас на курсі. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент законопроект 8401 вже проголосовано в першому читанні. Нагадаю, що має бути ще друге читання, а потім ще також підпис президента і офіційне опублікування. Ця процедура може зайняти декілька тижнів, тому якщо до середини червня закон не почнуть рухати, його можуть і не встигнути прийняти до 1 липня. Проте я не маю насправді сумніву, що цей закон приймуть, це буде однозначно, оскільки це вимога Міжнародного валютного фонду. Найкраще наразі, що може статися, це, по-перше, можливо, трішки його відтермінують, і пізніше він почне діяти, або ж, наприклад, внесуть все ж таки додаткові пільги, залишать додаткові пільги, чим покращать життя для бізнесу. Також за прийняттям законопроекту 8401 слідкує і Кабінет міністрів. 4 травня 2023 року прем'єр Шмигаль написав листа спікеру Стефанчуку з проханням сприяти прийняттю законопроекту 8401, оскільки це передбачено пунктом 15 меморандуму МВФ та України. А отже, цей законопроект тримається на контролі і його хочуть рухати і надалі. Тому обов'язково слідкуйте за всіми змінами, які може принести законопроект 8401. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте зразу на наступне відео, в якому я детально розповів, як ми проходили з клієнтом податкову перевірку. Обов'язково переглядайте це відео, щоб бути готовим до всіх змін. Побачимось в наступному ролику.